Курица шумлива. Вітаю, друзі! Бачу, ви є, ви нас чуєте. Тячів на зв'язку. Сьогоднішній стрім пов'язаний безпосередньо із закликом Артема Семенихіна про зустріч, про збір патріотів України, як він висловився перед прокуратурою у понеділок на 10-ту годину ранку. Перед тим, як вийти в стрім і сказати вам те, що я вам зараз буду говорити, ми зібралися з тячівцями, і все, що я скажу, це не моя особиста думка, а це є думка всіх тячівців, зважена, обґрунтована. Все, що ми будемо говорити, за свої слова ми відповідаємо, розуміємо наслідки. І конкретно до справи. Бачу, є 162 чоловіки, можна говорити про суть справи. Щодо поїздки нами в понеділок перед під прокуратуру України. Ми туди не поїдемо. Чому? Тому що Артем Семенихін мав неодноразову можливість довести те, що він дійсно патріот України, і все те, що він сказав, він щиро хоче зробити. Особисто я і мої друзі йому сьогодні не віримо. Почнемо із самого початку. Коли зимою ми їхали під Верховну Раду України, ми чітко заявили про свої наміри і закликали всіх українців нас підтримати. Ми туди їхали не з власної ініціативи, ми їхали керуючись всіма тими перепостами і підтримкою у Фейсбуці, яка неймовірних причин виникнула. Ми сказали, що ми будемо робити. Буде підтримка, не буде. І під час сутичок із Беркутом ми побачили, що нам пишуть друзі, що Артем Семенихін їде підтримати тячівців на Майдан. Їхав підтримати, а приїхав очолити. Після того він заявив, що збирає десь там в Києві на якійсь вулиці і буде готовий очолити всіх патріотів України. Потім зустрівся з нашими хлопцями. Коли ми йому задали конкретне питання, не я особисто, бо я тоді був у правоохоронних органах, займався, ви знаєте чим, намагалися витягнути наших хлопців, яких затримали. Він ніяким чином не спростував то, що він причетний до Тягнибока. І після того неодноразово він пояснював, що Тягнибок – це його є ідейний лідер. І він з ним проводить не раз консультації, слухає його поради. Сьогодні у стрімі він прямо заявив, що все українське об'єднання, свобода. Я навіть не хочу вимовляти цих слів, бо я не можу цього слухати, коли вони говорять про тих тягнебоків і про тих всеукраїнські об'єднання. Буде одним із співзасновників чи співорганізаторів цієї акції. Якщо ми знаємо, хто такий Тягнибок, ми бачили його на тому Майдані, якщо він був там, не був у владі, хлопці, я прошу вас усіх, свідомих людей, які є у Фейсбукові, навчіться вірити своїм очам, а не тому, що нам класно розповідають політики. 27 років підряд вони намагаються, нібито намагаються звільнити там народ України, тобто нас із вами під гніту там олігархів і всіх. Та хрен то правда, всі вони тільки міняються місцями. Я особисто вірю і не буду вірити. Щось перервало. Об'єднатися. Я багато разів, до мене дзвонять люди, дзвонять сьогодні і кажуть, Іван, треба об'єднуватися. З ким об'єднуватися? З політиками? Якщо б вони хотіли об'єднатися, вони вже давно об'єдналися. Все, що вони роблять, це намагаються завоювати рейтинг, нашу з вами прихильність і голоси. Не будуть вони об'єднуватися. Якщо ви в це ще не повірили, то я не розумію, про що ми говоримо у Фейсбуці. Об'єднуватися повинні ми з вами. А вони, після того, як ми все ж таки переможемо, або схочуть долучитися, або підуть нахрен разом за Януковичем і за Порошенком. Я це заявляю відповідально. Говорю ще раз, не моя думка, думка всіх хлопців з Тячева. Ви запитаєте, а яким чином ми тоді плануємо це змінити? Повторюся, ми самі маємо це зробити, об'єднатися. Ви свідомі люди, ви не ті пенсіонери, які приходять і голосують за гречку, бо не розуміють, багато чого не знають, докеруються інформацією з телевізора. Ви розумні люди, що ви хочете від Артема? Сьогодні відбулася так неординарна подія. А що, це для вас є новиною? Ми вам не говорили, що це буде відбуватися? Це ви всі самі прекрасно знали. Хто хоче там
Луценко має когось там наказати, та не буде він нікого наказувати. Це у кращому випадку. У гіршому він вийде, послухає Артема, бо можливо це в них домовлено. Я це не стверджую, я це підозрюю і маю на це підстави. Він вийде і скаже, що добре, ми там того посунемо, то все. Люди, розумійте, якщо вони видали цього героя Чечні ФСБшникам саме восени, коли назрівають протестні акції, які чреваті для них, ви знаєте чим, а не влітку, коли це було простіше зробити, то задумайтеся, чому вони роблять це сьогодні. Я бачив думку під час 6 числа, коли збиралися активісти на Майдані, для чого? Щоб висловити позицію «ні» виборам за законами Януковича. Дмитро Гутман у стрімі і десь у себе на сторінці сказав, що в нього інформація, я це підтверджую, в мене вона теж є, що влада буде неодноразово використовувати, провокувати різні акції у Києві, фейкові, собі підконтрольні, і для того, щоб ми туди прийшли 4-5 разів, а коли дійсно прийде той час, що треба буде вийти, вже ніхто не вийде із тої самої причини, що було дотепер. Це я не придумав і знову ж таки не буду говорити, що тільки виключно керуюся слухами. Вони постійно це робили. Під час вшанування пам'яті на Майданах вони по 4 дня, кожна політична сила окремо приходила туди, проводила свої акції. Для чого? Ви не дурні люди, ви знаєте самі. Я дуже хочу помилитися. Якщо Артем все ж таки із щирих почуттів запрошує людей на понеділок, дійсно зробити то, що він говорить, почати люстрацію, почати то все. Я привселюдно вибачуся перед тим чоловіком, через годину ми сядемо у машини і поїдемо його підтримати. Но ми поїдемо не так, як їхав він, 2 дні, бо в нього нібито справи у місті. І поїдемо туди, де його будуть бити, а не туди, де йому зручно очолити якісь рухи. Я буду безпрекословно з нашими хлопцями слухати всі його команди. Якщо він йде туди для того, для чого кличе людей, а не це чергова якась там передвиборча агітація. Я не впевнений сьогодні, бо я не дуже відслідковую Фейсбук, чи він точно йде у президенти, чи ні. Но ми постійно під сценою бачили, наприклад, на сцені Семенихіна, Богуцьку і Дерев'яненка. Вони всі три класно говорили. Тепер ні, вони, по попередніх інформації, таку, яку ми з вами знаємо, всі йдуть у президенти. Люди, ми що, дурні чи що? Кому це потрібно? Ті всі президенти. Вони ніколи не об'єднаються. Вони борються за електорат. Якщо не тепер, то коли? Ми запропонуємо вам механізм. Я не кажу, що ми особливі. Ми точно, що не особливі. Ми тільки зробили то, що ви бачили. Я дуже би хотів, щоб це хтось і зробив інший. І ще раз повторюся, буде це Семенихін, якщо він поміняє свою точку зору. Буде це будь-хто інший із політиків. Нехай вони це роблять, ми їх тоді підтримаємо. Але тільки тоді, коли вони будуть діяти. Бо після розгону добровольців, коли поставили хлопців на коліна під час розгону наметового містечка, через днів 10 приблизно, Артем уже збирав людей. Що він там робив? Він годину з рупором розказував зі сцени щось там, нікого нікуди не закликав, потім пішов щемити правоохоронців. Там щось були, якісь сутички. Чого він тоді нічого не робив? Що? То, що відбулося, ті от добровольці на колінах, це не така значуща подія, як та, яка відбулася сьогодні? Хіба тоді вже не дав Порошенко із своїми засранцями всім зрозуміти, що вони будуть нас знищувати? Ви що не чули, що говорили в прямому ефірі його політологи, що вони самі вміють стріляти? Люди, про що ви говорите? Сценарії можуть бути різні. Я нікого не закликаю не їхати. Їдьте, вам близько, їдьте. Хочете підтримати? Підтримайте. Але ми послідовні. Перед Верховною Радою в стрімі ми говорили всіх. Ми вас заклинали. На 3 дні забудьте за свої політичні вподобання і прийдіть за себе тут, на місці, постояти і відвоювати з вами свободу. Тоді ви не прийшли. Сьогодні нам найлегше було би сказати, та ми були, та ми палили скати, та ми там чітко висунули вимоги, ми все зробили.
А ви нас не підтримали? Ні, це саме проще, ми цього робити не будемо. Наша ціль – змінити все ж таки цю систему, достукатися до вас. Чому ми не виходили в стріми? Так мало вам розказують того, про що ви і так всі знаєте. Ми вам сказали це тоді ще восени. Це два злочинці. Хто очолює законодавчу і виконавчу гілку влади? Вони повинні достроково піти туди, куди вони з нашою допомогою відправили Януковича. Вони нікуди не підуть. Під час розгону мітингувальників, коли відбувався парад ЛГБТ, я написав пост після цього, наскільки вони чітко навчилися злагоджено працювати. Це буде тепер трошки важче. Але у нас все ж таки є такі люди, за якими може піти суспільство. Я вас не закликаю до революції. Все дуже може відбутися просто в одній ситуації, якщо ви зрозумієте, що зробити повинні все ми самі. Це має бути в один день, в один час, у ваших регіонах. Не треба купляти білети, не треба добравлятися до Києва. Якщо ми це з вами на один заклик, тепер буду частіше виходити в стріми, зрозуміємо, що це можна зробити без політиків, їх там не повинно бути, вони засранці. Потім одного з них ми наймемо на посаду президента з однією вимогою, що через місяць його там повісимо, якщо він не виконає те, що там нам пообіцяє. Так завжди було в Україні. За часів козацтва, не хочу вдаватися до історії, у нас є можливість все змінити. У вибори ми не віримо, їх не буде. Якщо йдуть від руху нових сил стільки кандидатів, якщо ви ж знаєте, їх буде 30-40, про які вибори, навіть якщо вони будуть чесними, вони не відбудуться як такі. Світ визнає їх, що вони були від порушень або з такими, які не вплинули на результати. І ми отримаємо нову владу, яка нас поховає, просто поховає тих, хто залишиться в Україні, тих, хто не втече. Тому сам і Артем, якщо хоче щось заперечити, або будь-хто з вас, ви можете долучитися до стріму, я вас долучу, я відповім на будь-яке ваше запитання. Ви можете його задати не мені, можете задати будь-якого кого із моїх друзів. Ми маємо що сказати, все, що ми робили, було прозоро. На будь-які питання ми будемо відповідати тільки у прямих ефірах. І не треба нам писати, що далі, де ви поділися. Я не можу відповісти у Фейсбуку, на сторінці на один коментар і проігнорувати інший. І не можу на всі відповісти. У нас є справи, які пов'язані із цим, про що я тепер говорю, і є інші справи. Але ми не здалися, не пропали, не продалися. Ми будемо намагатися щось зробити. Ми не претендуємо на лідерство. Я відповідально вам заявляю, якщо хтось із нас буде балотуватися, бодай у селищну раду, плюньте нам у очі. Якщо ми будемо вас агітувати кудись, просто плюньте нам у очі. Нам не треба влади. І таких людей є багато. Якщо ми, прості, нормальні українці, які мріють жити в нормальній країні, не об'єднаємось, а це буде просто, навіть із тими самими соціальними мережами. Ми не переможемо. 27 років ви їх закликаєте об'єднатися. Вони що об'єднуються? Ви що не виділи, що Тягнибок із Яценюком і Кличком робили на Майдані, на тому? Так я ж дивлюся на ваші фотографії, ви ж всі про це знаєте. Мені от показує ваші лиця. Люди, будьмо мудрими. Можете підтримати Семенихін. Я думаю, що сьогоднішній наш виступ, сподіваюся, можливо, я мрійник, змусить його задуматися і бути більш відповідальнішим за свої слова навіть перед тою прокуратурою і перед тим Луценком. Якщо він не балабол, а нормальний мужик, в якого ми з вами сподіваємося, що він, хотілося б, що він такий був, то нехай робить то, що говорить, і своїми діями доказує. То, що він тягав там когось за галстуки, що він там робив, все нівелюється тим, що ним він керується свободою. Хто така свобода? Не ті хлопці, які помирали на Майдані, коли Тягнибок продавав Майдан. Там є от таких пацанів море, відверто кажучи. Я знаю декілька свободовців, між ними порядних нема. Новію, і знаю, що дуже багато загинуло як на Майдані, так на війні. Я не кажу про всю свободу, про весь нацкорпус. Ми зустрічалися з хлопцями. Політики використовують нас із вами.
Люди, я не знаю, можливо, це відштовхне вас від того, що ми хочемо зробити. Можливо, ви будете нам закинувати, я не встигаю читати ваші коментарі, що ми не хочемо об'єднуватися. Об'єднання – це свідома поступка своїх якихось ідей заради компромісу. Ми на це готові, не просто готові. Якщо в 11 годині чи в 12 годині дня Артем нас покличе, і я буду бачити, що він виконує свої обіцянки, я поїду туди з хлопцями і буду безпрекословно виконувати все, що він буде казати. І хоче бути президентом, хай буде він президентом, але буде таким президентом, який буде відповідати за свої слова, а не збирати після розгону наметового містечка людей і не зробити нічого, їхати на підтримку хлопців. Я рахую, якщо ти не плануєш нічого робити, то не треба про це говорити. А то, що він сьогодні написав, досить скилити у блогах, ну то чекайте, а хто саме більше виходить у стріми? Можливо, ну він, но він входить в ту десятку, який часто стрімить, який хоче бути, ну, як на мене, президентом. Хай буде, но нехай це заслужить. Люди, політики не об'єднаються. Якщо ви в то вірите, ви наївні діти. Вони 27 років не об'єднувалися і не об'єднаються тепер. Об'єднатися повинні ми з вами. Я передам слово. Хто ще щось каже? Я вам просто покажу своїх хлопців. Мене просили багато не говорити. Все, що було дотепер, я про це стверджую. Так було. Так Артем їхав до нас, так Артем збирав мітинги. Те, що буде в понеділок, я не знаю. Сподіваюся, що буде інакше. Це знає тільки один Бог. Ми перед тим, як сказати, до прикладу, після вбивства Сармата, ми теж зібралися, і якщо ми сказали хлопцям, що готові поїхати їм на підтримку у випадку, якщо вони приймуть рішення помститися, ми були готові їхати. Тепер то, що ми говоримо, ми за свої слова відповідаємо. Принаймні, було дотепер так. Готові ви вийти в ефір і сказати нам, що ми щось не так робили, або взагалі не робили, або робили забагато? Маєте до нас якісь питання, зауваження? Кажіть, пишіть, коли не ви у приват, я вийду в стрім, я добавлю вас в ефір і будемо розмовляти в ефірі. І ще раз говорю, не для того, щоб завоювати для себе якийсь рейтинг. Нам рейтинг не потрібний, нам потрібна нормальна країна і... Слава Україні! Я закінчую. Будьте здорові!